Доброго вечора. В ефірі новини на UA Миколаїв. У студії працює Володимир Степанов. Зараз коротко про головне у випуску. В Україні набрав чинності закон про державну мову. Кореспонденти Суспільного дізнавалися, чи є в Миколаєві незаконна політична реклама. Завтра до Миколаєва приїде президент України Володимир Зеленський. Шістнадцятого липня в Україні набрав чинності закон про державну мову. Відсьогодні лише українською укладатимуть трудові договори, проводитимуть публічні заходи, а також розміщуватимуть інформацію для загального користування, вивіски, рекламу, оголошення тощо. Напередодні парламентських виборів кореспонденти Суспільного дізнавалися, чи є в Миколаєві політична реклама, яка суперечить 28 статті закону. Політична реклама російською мовою на вулицях Миколаєва була розміщена від початку передвиборчої гонки. Партії «Опозиційна платформа за життя», «Опозиційний блок», «Слуга народу», кандидати в депутати Борис Козир, Ігор Дятлов – одні з замовників російськомовних гасел. Один з ініціаторів провадження закону, голова Комітету з питань культури та духовності України Микола Княжицький каже, від сьогодні це порушення. Агітаційні листівки, борди, все, що використовується для дозволеної агітації, очевидно, має бути українською мовою відповідно до цього закону. Може бути теж мова національної меншини, якою дублюється текст українською мовою. Це дозволено, якщо це мова, наприклад, країн Європейського Союзу, мови корінних народів. Вони можуть пояснювати те, що в них написано своєю мовою, але текст обов'язково має бути українською. Контролюватимуть виконання мовного закону наступні органи. Національна рада з питань телебачення і радіомовлення. Є органи, які мають бути створені, вони ще не створені, бо закон лише вступив в дію. Це інститут уповноваженого захисту мови, це спеціальна комісія при Міністерстві освіти України, яка повинна проводити сертифікацію і встановлювати стандарти української мови. Що стосується російськомовної агітації, розміщеної на бордах або листівках, штрафів не передбачено. Наразі відповідальності за це не буде, тому що відповідно до закону і прикінцевих положень вони передбачають адміністративну відповідальність за це, але воно відтерміновано і вступить в силу через 3 роки. Тобто там буде вже передбачений штраф, але наразі, тобто ми маємо таку ситуацію, що порушення законодавства буде, а по факту відповідальності не буде. Ми зателефонували в штаби кандидатів та партії, аби дізнатись, чи передруковуватимуть агітаційну продукцію українською. Як представник штабу, навіть не знаю, хто може відповісти вам на це питання. Через декілька років буде відповідальність. Тобто, якщо закон вступає, то відповідальності там немає. Але головне питання, що це за закон, який протирічить головному закону України. Представник опозиційної платформи «За життя» Володимир Фроленко телефоном повідомив, вся агітація українською. Після наведеного російськомовного прикладу поклав слухавку та більше на дзвінки не відповідав. Не вийшла на зв'язок і Катерина Колпакова, прес-секретарка Ігоря Дятлова. Нагадаємо, закон про державну мову набрав чинності через 2 місяці після опублікування його в офіційній пресі. Закон також передбачає відповідальність посадовців за незнання мови. Втім, ця норма діятиме лише через 3 роки від дати ухвалення закону. Катерина Балеєва, Василь Філімон, новини UA Миколаїв. Ми продовжуємо серію матеріалів про чинних народних депутатів України від Миколаївщини, які повторно подали свої кандидатури до Верховної Ради. Кандидатам ставимо однакові запитання. 3 ваші досягнення за попередню каденцію та 3 основні положення програми, з якої йдуть до Верховної Ради. Цього разу кореспонденти Суспільного поспілкувалися з народним депутатом по 127-му виборчого округу Борисом Козирем. Борис Козир – народний депутат з 27 листопада 2014 року, член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка». На пленарних засіданнях Верховної Ради України присутній 521 раз, відсутній 68 разів. За свою каденцію подав 74 законопроєкти, зробив 113 пропозицій до таблиць правок та здійснив 38 депутатських запитів. Своїм досягненням Борис Козир називає наступне. За 5 років мені вдалося залучити 260 мільйонів державних коштів, державної субвенції на свій 127 виборчий округ. Це Заводський район, це Очаківський район, Миколаївський район Миколаївської області і місто Очаків. Ці гроші пішли на дороги, ці гроші пішли на освіту, на медицину, на культуру. Я опікуюсь дорогою Т-1507, яка з'єднує Миколаїв і Очаків через село Парутино.
в минулому році було використано 50 мільйонів, в цьому ще 50 мільйонів, і зараз у нас є домовленість, що буде розподілені кошти в липні місяці, і ще буде десь 80 мільйонів, і ми зможемо зробити повністю в цьому році цю дорогу. Були гроші спрямовані на медицину, і, зокрема, вони були спрямовані на закупівлю сучасного обладнання для третього роддому. Це лапаростойка для операції. Гроші виділялися і на освіту, це і школи, це дитячі садочки. Були зроблені етабосанації деяких шкіл, були поставлені вікна, було закуплено обладнання, меблі, комп'ютерні класи. Встановлення лавочок, встановлення якихось благ територіальних. Ми говоримо про прохання жителів: відремонтуйте, будь ласка, дитячі садочки, відремонтуйте, будь ласка, школи. Це не є повноваженням народного депутата, це є повноваженням місцевих депутатів. А народні депутати повинні контролювати виконання своїх обіцянок, виконання держбюджету, виконання своїх програм. Тобто вони повинні контролювати вже обласних депутатів і місцевих депутатів. За словами координатора громадської мережі «Опора» Дмитра Боштового, агітаційну кампанію Борис Козир почав проводити у червні доволі активно. Нардеп проводить багато зустрічей, організовує концерти. Наразі по цим прямій комунікації ми не бачили якихось порушень. Щодо Козира, ми зверталися до поліції якраз по розповсюдженню агітаційної, друкованої агітаційної продукції на зовнішній рекламі, по якому зафіксували у Заводському районі, там, де не було зазначено вихідних даних, тобто тиража, засновника, замовника і установи, яка відповідальна за друк. Наразі ще ми також фіксуємо розповсюдження і встановлення дзеркал у ліфтах багатоповерхових будинків. Наразі це питання і у нас ми ще опрацьовуємо, тому що ми не можемо зафіксувати, сказати, що була надана ця послуга. Свою передвиборчу програму Борис Козир базує на трьох законопроєктах. Мною були розроблені три законопроєкти, які впливають на розвиток нашої громади, саме Миколаївської громади. Це перший законопроєкт про внутрішньоводний транспорт, суть якого дуже-дуже проста. Завдяки цьому закону ми зможемо перенести вантажопотоки з наших доріг на річку. Також законопроект номер два, дуже важливий для нашого регіону, це поправка в бюджетний кодекс, що надасть нам можливість залучати гроші з прибутку наших морських портів на розвиток припортової інфраструктури. Ну і третій законопроект – це законопроект про наше суднобудівництво. Цей закон надасть льготи податкові та митні, і ми зможемо за рахунок дії цього закону залучати в Миколаїв іноземні, не тільки іноземні, і наші українські компанії для суднобудування. Олександр Діордієв, керівник проєкту «Морський бізнес новини України», говорить, що річкові перевезення реально збільшити, суднобудування реально відродити, морпорти реально розвивати. Фактично всі суднобудівні заводи України на сьогоднішній день достатньо завантажені. Ну, крім 61-го заводу, який, як ви знаєте, знаходиться з великими боргами по заробітній платі. Це суднобудівний завод. Його відновити це неможливо. Запустити знову там якісь суднобудівні закази можливо. Він зараз і теж працює над судоремонт, виконує там інші замовлення. Борги там такі величезні, але це вже тривалий час, і фактично їх гасити, знову ж таки, це треба рішення «Укроборонпрому», яке є його власником. Це не рішення депутатів Верховної Ради. За даними аналітичного порталу «Слово і діло», на посаді народного депутата України Борис Козир виконав 31% своїх обіцянок. Нардеп провалив передвиборчу обіцянку зі своєї програми – розробити механізми відкладання народних депутатів України, які не виконують своїх обіцянок, оскільки не подав жодної ініціативи з цього приводу. Ніна Булах, Вікторія Чернявська, Ігор Чорний, Юлія Кускова. Новини ЮА Миколаїв. У Миколаєві готуються до приїзду президента України Володимира Зеленського. Інформацію про приїзд глави держави з робочим візитом підтвердив прес-секретар Миколаївської обласної державної адміністрації Дмитро Наумчук.
Вранці почали робити ямковий ремонт на 7 кілометрах траси Р-06 Ульянівка-Миколаїв. Це частина дороги від стели Миколаїв, що встановлена на Тернівській розвилці до пам'ятника літаку МіГ-19, що встановлений перед поворотом на міжнародний Миколаївський аеропорт. Максим Подима, оператор струйної машини, говорить, на ділянці працює 4 машини. У нас дві зміни, повинно бути... Ми повинні в цю годину вийти, потім через певний час інша зміна працюватиме. Сказали закрити ями. Закрити великі ями. Близько 13.30 біля Миколаївського міжнародного аеропорту зібралися працівники поліції та ДСНС. Директор Миколаївського міжнародного аеропорту Федір Барна не говорить, з якої причини. Завтра президент прибуватиме у Миколаєві. Програма візиту поки невідома. Другий тендер на ремонт внутрішньоквартальних проїздів в Інгульському районі міста Миколаєва. У дворі будинків 261, 263 та 265 по проспекту Центральному знов залишився без переможця. Про це свідчить інформація на сайті Прозорро. Ситуацію коментує голова адміністрації Інгульського району Юрій Гранатуров. Йдеться про майже 2 мільйони 400 тисяч гривень. Площа понад 3 тисячі квадратних метрів. У дворі трьох будинків на проспекті Центральному. Вже було два варіанти проведення відкритих торгів. Однак, враховуючи те, що сума не дуже приваблива для великих підрядників, брали участь підприємства, які, на жаль, не можуть як належить готувати повний пакет документів. І в кожного з учасників були знайдені серйозні порушення. Торги, відповідно, всередині квітня і всередині травня були визнані недійсними. Але нічого страшного немає, тому що ліміти, які є на сьогодні, вони вже розставлені на жовтень. І зараз, найближчим часом, відбудеться ще одна серія торгів, які, я сподіваюся, вже будуть визнані дійсними. Сьогодні, 16 липня, набуває чинності закон про забезпечення функціонування української мови як державної. З цього приводу в Миколаєві у Каштановому сквері містяни збираються на акцію «Мова об'єднує». На місці працює наша кореспондентка Вікторія Чернявська. Вікторія, розкажи, що там зараз відбувається? Зараз ми знаходимося у Каштановому сквері. Захід проанонсували на 18.30, але через дощ він переноситься. Поки що дощ триває і продовжує накрапати. Тому люди, хто ховається під парасольками, хто у найближчі заклади, люди будуть чекати, за словами організаторки заходу Анастасії Щербиніної, вони чекатимуть, поки не припиниться дощ. У програму проанонсували пісні, вірші українською мовою. Тож чекатимемо, поки розвиднеться, поки перестане йти дощ, і, власне, тоді розпочнуться самі заходи. Нагадаємо, на місці з вами тільки що перебувала наша кореспондентка Вікторія Чернявська. Президент України Володимир Зеленський відзначив державними нагородами членів національної збірної України на других європейських іграх, які відбулись у столиці Білорусі Мінську з 21 по 30 червня 2019 року. Про це йдеться в указі президента номер 522 від 16 липня 2019 року. До числа тих, хто отримає нагороди – миколаївська батутистка Світлана Малькова, яка здобула срібну медаль. Спортсменка отримає орден княгині Ольги 3-го ступеня. Таку ж державну нагороду за золоту медаль у Мінську, яку вона здобула у дуеті з Марією Повх, отримає вихованка Миколаївської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву імені героя-десантника Миколи Гуцаленка Людмила Кукліновська, яка зараз представляє Полтавську область. Орденом за заслуги 3-го ступеня відзначили ще одного вихованця з Дюшор імені Миколи Гуцеленка Олега Кухарика. Спортсмен зараз також представляє Полтавську область. Його дует з Олександром Сиром'ятниковим приніс Україні срібло. Захисник муніципального баскетбольного клубу Миколаїв Антон Мусієнко підписав контракт з БК «Київбаскет». Ця інформація з'явилася на офіційному сайті Федерації баскетболу України. 22-річний атакувальний захисник зіграв у складі «Корабелів» 3 роки. Також вихованець харківського баскетболу виступав за юнацькі команди «Інфіс» та БК «Київ». А професійну кар'єру розпочав у 2012 році у складі БК «Донецьк». Протягом сезону 2018-2019 Антон Мусієнко зіграв 26 матчів. Його середні показники – 3,9 очок, 1,7 підбирань та 1,2 результативних передач. Деталі контракту з «Київбаскетом» поки невідомі. Це була остання інформація. Дивіться новини вже завтра о 13.30. Я ж з вами прощаюся. Гарного вечора. На все добре.